Бачите, який в мене сьогодні носильщик, помічник. Я вже приїхала до Луцька і вирішила ще трошки скупитися, щоб завтра вже зранку не йти. А завтра тільки встану і буду щось робити їсти. Друзі, як вам формат такий відео? Не хотіла я бухикати, кашляти. Я люблю такі відео іноді подивитися і послухати звуки справжні, природні, коли людина щось робить, особливо в селі. Прийду, мабуть, покажу вам, що я купила, і скажу, що буду готувати. Може, вам подам ідею, ви собі теж захочете так само. Бери кошечка, наш такого великого, Стасик. Того бери малого. Так, друзі, все, зараз будемо скуплятися. Прийшла в свій улюблений магазин в Торбу. І прийду, покажу вам. Так, мої хороші, нарешті добралась додому. Стасику там морожку купив. Захотілося йому серед зими морожку. Це я вам показую вже з покупок, що я купила. Далі, мої хороші, дивіться. Постав мені морозилку, Стасик. Я попросила в нього 2 ложки. Може, клин клином вибиває, знаєте, може, кашляєш і горло, може. Я таке чула. Так, далі, друзі, дивіться. Та не шарudi, Стасик. Ну, куди швиденько, бо ж я знімаю людям, буде шарудіти. Нема куди класти. Нема куди класти, бо ми добре живемо. Нема куди класти. Так, друзі, я докупила родзинки, буду робити кутю. Значить, кутя в мене ще є. Докупила родзинки. І докупила дещо, я купила мак. Коротше, ладно, буду по черзі виймати. І купила мак. Далі. Купила майонез. Буду робити печіночний торт і буду робити ще один салатик. Ми щойно їхали з села і з братихою обсуждали салатик. Вона порекомендувала, і я захотіла його зробити. Думаю, та не буду напрягати голову, зроблю, нехай буде. Далі, купила соус, це в нас є зварені макарони, а до макаронів діти зранку собі варили, нічого немає. То Стасик вибрав такий соус. Ніколи не брав його, густо карбонара. От, і ще до того соусу купили те, що вони є. Ось є. І до того соусу ще купили пару сосисочок таких. Я зараз, може, їх посмажу, і цей соус, і засмачу, і вони так будуть вечеряти, доїдати макарони. Далі купила, до речі, 79 гривень, 500 грамів чумака, майонезу. По акції був, це акційна ціна. Далі 76 гривень яйця, отакі XL, я завжди їх беру, вони великі. Далі по 75 гривень мандарини, це турецькі мандарини. 75, здається. 74,90, так. На 90 гривень я взяла мандаринки. Такі невеличкі, але вони смачні. Бачите, маленькі такі. Але добрі. Шкірочка тоненька в них. Класно. Далі. Купила молоко. Мені треба буде на печіночний торт. Друзі, якщо хтось хоче печіночний торт, рецепт в мене є на каналі. Торт дуже смачний. Якщо хочете, я вам прикріплю. Хто перший в мене на каналі, або, можливо, хто не вперше, але не знає. Друзі, дуже смачні в мене печіночні млинці. Вже люди готували і казали, що безподобний рецепт. Ніколи не рвуться, завжди вдаються. Одним словом, дуже класно. Я рекомендую вам. То мені туди треба буде молоко. Далі. Оце купила печінку. Молоко, печінка, яйця. Це мені треба буде на тортик печіночний. І купила таких 2 здоровенних морквини, щоб мені з манюнею не гратися. Це теж мені треба буде на печіночний торт. Так, далі. На салат купила печінка, зараз я вам скажу, 86 гривень печінка. А філе 170. Так, далі. Мак. Це на кутю. Макова начинка, вірніше. Далі. Гранат. Це теж на салат.
кукурузка на салат. Так, і яйця на салат. Друзі, запам'ятовуйте, в салат треба кукурузка, гранат, відварене куряче філе, яйця, цибуля і грецькі горіхи. Ось такий склад салату. Ось таке я придумала на ходу в машині, поки їхала додому. Друзі, і я ще хочу посмажити котлети. Я дуже їх люблю. Посмажу котлети і стушу капусту. Ось таке в мене буде меню на свято. Печіночний торт, оцей салатик з гранатом, з куркою, тушкована капуста, котлети і куття. Хватить, отак. Вистачить. От. Я знаю, що капуста, котлетки залишаться трохи, то як я на роботу піду, ще будуть їсти. На 2 дні нам вистачить. Отакі мої хороші покупки. Таким видався сьогодні в мене день. Таке видалося відео, може не дуже цікаве, але як живу, те і показую. Друзі, все. Я вам дуже дякую за те, що ви мене переглянули. За ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші поширення. Низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас сьогодні в холодних окопах. Всім вам світлої, гарної неділі, гарного передсвяткового настрою, наскільки це сьогодні можливо. І до нової зустрічі. До побачення.